Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про фінансову аналітику та життєдіяльність громад Дніпропетровської області. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії керівниця регіональної офісу ЮЛЕД з Європою у Дніпропетровській області Олена Тертишна, та радник з питань муніципального управління та відновлення регіонального офісу ЮЛЕД з Європою у Дніпропетровській області В'ячеслав Невінчаний. Вітаю вас. Добре. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, якою ж була загальна ситуація по громадах та надходженнях впродовж минулого року? Як ми його закінчили? Ну, власне, якщо говорити про рік 2022, він був нелегким для громад, бо перед ними стояли значні виклики, які посилюються і умовами воєнних дій, які проводяться поблизу Дніпропетровської області дуже великою безпековою загрозою, ситуацією, яку потрібно постійно враховувати і виділяти кошти на це. Тому, власне, говорячи про минулий рік, ми говоримо про те, що він, як і 22-й, був таким же важким для територіальних громад, але громади справилися з тими викликами, які стояли перед ними. І якщо говорити про фінансову аналітику і такі загальні тенденції, то навіть забезпечено було зростання місцевих бюджетів більш ніж на 14% у порівняно з 2022 роком. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що це відбулося завдяки військовому ПДФО, яке сплачувалося в місцеві бюджети. І з 1 жовтня, коли цей податок почав надходити до державного бюджету, знову ж таки, ми побачили уповільнення зростання місцевих бюджетів, але треба сказати, що ми постійно консультуємо громади щодо тих інструментів, які вони можуть використати, щодо додаткових ресурсних надходжень. І громади, переглядаючи свої бюджети, все ж не допустили невиконання запланованих показників. Тому в цьому плані ми можемо сказати, що громади Дніпропетровщини стійко витримали минулий рік, і плани на цей рік у них не менш амбітні. Окрім труднощів, пов'язаних із безпековою ситуацією, викликами, з якими, можливо, ще і зіткнулися органи місцевого самоврядування впродовж минулого року? Викликів дуже багато. Насамперед, те, що я сказала, безпекова ситуація. Кожна громада прагнула якомога оптимальніше сформувати систему безпекових функціональних об'єктів на своїй території. Це і укриття, які обов'язково громадам потрібно було відкрити, щоб запустити офлайн навчання. Це і ті простори, які допомагають громадянам швидше зорієнтуватися. Ну, наприклад, в кожній нашій громаді функціонують пункти незламності. Це не один пункт незламності. Треба сказати, що це не об'єкти сезонні, вони не працюють лише взимку, лише восени. Це постійно діючі об'єкти, якими може скористатися будь-який мешканець у разі там якихось проблемних ситуацій. Ну, як, наприклад, які були на минулому тижні ситуації. Ми зранку проснулися, був великий ракетний обстріл, але кожна громада відразу запустила роботу пунктів незламності, щоб мешканці могли ними скористатися. Також викликом минулого року стало ще й той момент, що все ж таки Дніпропетровщина залишається регіоном, в який приїжджають внутрішньо переміщені особи, і навіть незважаючи на наближення до тих територій, де ведуться бойові дії, Дніпропетровщина має найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб порівнянні з іншими регіонами. А ці кількісні показники прийняття цих людей, їх розміщення, інкорпорування в соціальне життя громади, забезпечення дітей освітою, дорослих певними видами зайнятості, бо соціальні виплати держави не покривають всі потреби цих громадян. Звичайно, це теж лягло на плечі наших громад. І, до речі, програма «ЮЛІД з Європою» стійко підтримала громади в цьому напрямку. В минулому році ми працювали з ними над розробками програм для внутрішньопереміщених осіб. Це програми, які дозволили громаді акумулювати всі ресурси, які в них є, для того, щоб це інкорпорування було кращим, ефективнішим, і щоб забезпечення людей всіми потребами, які переїхали, вимушені були приїхати на Дніпропетровщину, було значно кращим, а їх життя було поліпшене. Тому, власне, ось це тільки два виклики, які я називаю, а говорити про виклики можна дуже багато, розумію, що в рамках
прес-конференції це зробити важко. Занотую лише одне. Громади Дніпропетровщини чітко підтвердили, що вони інституційно спроможні муніципалітети, тому що будь-який викол долається ними фактично в короткий час і з ефективними інструментами рішення. Така вже нація українців, стоїти перед усіма випробуванням. Пане В'ячеславе, якщо порівнювати громади Дніпропетровщини з іншими регіонами, як оціните загалом ситуацію, на якому ми рівні серед інших? Взагалом, якщо порівнювати виконання бюджетів громад Дніпропетровщини за 2023 рік, то громадам вдалося перевищити середній показник по Україні. І це перевищення склало понад 3%. Тобто громадами Дніпропетровщини майже 15% забезпечено збільшення надходжень, при цьому такий показник по Україні склав 11,3%. Ось так. А які ж саме надходження збільшились і чим це можна пояснити? Якщо розбирати, то це всі майже основні бюджетоутворюючі податки, тобто це і податок на доходи фізичних осіб, і єдиний податок, і акцизний податок, і податок на нерухоме майно. По-перше, за все, збільшення цих податків декілька чинників є. Це і збільшення розмірів заробітних плат, це і активація суб'єктів господарювання, тобто потроху бізнес все ж таки, незважаючи на ті несприятливі умови, він продовжує працювати і відновлює свою роботу. Це і перегляд, та політика, яка була запроваджена урядом, це і перегляд окремих податків і зборів, в тому числі і по акцизному податку, в тому числі це і запрацювання виробництва пального і відновлення експорту пального до тих об'ємів, які зараз до воєнного рівня. Так? І, звісно ж, це робота з платниками податків, яка була проведена і податковою службою, і органами місцевого самоврядування. І це саме збільшення кількості тих осіб, які сплачують податки. Я хочу додати, що, в принципі, вплинуло на ці показники ще й той факт, що частина мешканців, які виїхали на початку війни, вони повернулися, а це теж додаткові робочі руки, це включення їх в відповідні процеси. І надходження до бюджету. Так, і надходження до бюджету. І навіть той факт, що враховуючи, що чоловіки мобілізуються, йдуть захищати нашу Україну, а наші шахти не закриті, бо жіноцтво підставило своє плече, це теж ось той показник, що фактично на сьогодні ось ця стійкість українців, вона проявляється у всьому. Дякую. Пане В'ячеславе, є такі показники фінансові, які навпаки зменшились неочікувано, можливо, непрогнозовано? Так, є такі показники, це окремий видобуток рентних, і взагалі такі показники є по окремих громадах. Якщо розбирати, то у нас за минулий рік декілька громад, з 86 це лише 7 громад, які не змогли виконати заплановані показники. По-перше, на все, звісно, як вже говорила пані Олена, у нас дуже на громади вплинуло те, що з 1 жовтня 2023 року військовий ПДФО з метою саме ефективного використання для Сил безпеки і оборони, він був забраний з місцевих бюджетів до державного бюджету. Тепер він зараховується до державного бюджету. Звісно, ця ситуація не могла не вплинути, і таке зниження ПДФО, воно і впливає на бюджети громади в 2024 році. Звісно, по окремих громадах відбулося зменшення платежів рентних і інших, але це зменшення, воно зумовлено саме тою ситуацією, в якою перебуває вся країна. Це ті негативні наслідки військової агресії, тобто це зниження, відповідно, податкоспроможності окремих об'єктів господарювання. Це ті саме порушення логістичні зв'язки, як і по доставці сировини, так і з продажу продукції. Це саме зменшення саме тої частки активних суб'єктів господарювання, які перебувають на територіях активних бойових дій або тих
територіях, де велися активні бойові дії. Це і ті пільги зі сплати податків саме суб'єктам господарювання на територіях активних бойових дій. Дійсно, викликів багато, і кожен з ним справлявся як міг. Пане Вячеславе, назвіть, будь ласка, топ-10 громад Дніпропетровщини з найбільшими надходженнями до загального фонду за минулий рік. Якщо розглядати такий топ, то це буде Черкаська, Троїцька, Слобожанська, Великомихайлівська, Богданівська, Верківська, Дніпровська, Карпівська громади. Такі громади, цей топ сформований на розрахунку доходів на одного жителя відповідної громади. Тобто вони найбільший показник доходів на одну, як кажуть, душу населення. Так. А от на цей рік, на 2024, чи можемо вже якісь дати прогнози, якісь щодо фінансової картини для громад Дніпропетровщини на поточний рік? Незважаючи на війну, громади Дніпропетровщини стійко зустріли ці виклики і 2024 рік, незважаючи на те, що він буде складний у зв'язку з перерахуванням військового ПДФО, будемо вважати, що вийдуть з гідністю і все ж таки забезпечать всі ті, скажімо, виклики, всі ті видатки, які повинні профінансувати з місцевих бюджетів, вони будуть забезпечені. Чи може стати більше громад рекордсменів по надходженню до бюджетів? Це все залежить від роботи органів місцевого самоврядування, тої роботи, яка буде проводитись саме з наповнення дохідної частини. І це от якраз враховуючи те, що зменшились надходження податку на доходи фізичних осіб до громад, є ті додаткові джерела, які повинні бути задіяні органами місцевого самоврядування. По-перше, це і кошти благодійної, гуманітарної допомоги, як знаємо, зараз дуже активно допомагають громадам. Це і ті грантові кошти в рамках проєктної діяльності громад, які повинні бути забезпечені і саме забезпечити ті додаткові надходження для здійснення тих повноважень, які покладені в цей непростий час на органи місцевого самоврядування. Дякую. Пані Олено, які поради можемо вже на сьогодні дати громадам, щоб підвищити фінансову стійкість і спроможність цьогоріч? Насамперед, шукати ресурси поза межами місцевого бюджету, в тому числі, організовувати активну співпрацю з своїми партнерами. Навіть незважаючи на умови війни, ми розуміємо, що, можливо, багатьом інвесторам не зовсім приємно приїхати на Україну, але вже розпочинати формувати свою інвестиційну привабливість, тому що в повоєнний рік я впевнена, що Україна буде досить привабливою для міжнародних партнерів, інвесторів, в тому числі. Звичайно, враховуючи, що зараз усі громади активно включаються в процес відбудови, то для того, щоб ефективно виконувати місцеві бюджети, громади мають формувати свої комплексні програми і плани відновлення. Програма «Юліт з Європою» допомагає громадам, в тому числі, і, наприклад, Межівська громада першою в Україні вже схвалила, розробила, затвердила на сесії комплексну програму і план відновлення, і Межівська громада була учасником таких ініціатив програми «Юліт з Європою», які спрямовані були на розробку цих документів, тому що все це взаємопов'язано, і, власне, комплексно вирішуючи ці проблеми, можна подолати будь-які виклики, в тому числі воєнного часу. Дійсно, можемо пишатися, що саме на Дніпропетровщині одна з тих громад в Україні, яка першою таку програму так собі взяла на озброєння і починає відновлення разом з цією програмою. Зараз над якими проєктами працює лід з Європи у Дніпропетровській області? Можливо, якісь можете анонси дати для того, щоб громади почули і скористалися цим? В цьому 2024 році, який, до речі, є ювілейним, в цьому році виповнюється 10 років реформи місцевого самоврядування і децентралізації влади. Програма «Юліт з Європою» пропонує всім громадам України, а зокрема ми активно лобіюємо ці ініціативи серед громад Дніпропетровщини прийняти участь у унікальних заходах, які пропонуються нашими експертами, нашими працівниками. Зокрема, це широкомасштабне навчання персоналу за різними напрямками діяльності органів місцевого самоврядування і тих викликів, які вони мають подолати під час війни. Ці навчання формуються в рамках програм «Кроки для спеціалістів»
спеціалістів, це великі масштабні проекти, а також програм з обміну досвідом, де уже більш локально кожна громада працює над певною тематикою і уже чітко впроваджує той чи інший механізм чи інструмент свою роботу, який кардинально змінює конкретний напрямок. Тому ми раді запросити громади Дніпропетровщини на ці заходи, ми активно їм передаємо цю інформацію, ну і в рамках нашої роботи ми активно лобіюємо міжнародну співпрацю, саме наша операційна команда має це профільним напрямком, тому ми активно допомагаємо громадам встановлювати таку співпрацю, мости довіри. Власне, в нашій області вже 3 громади, 3 муніципалітети отримали таких партнерів за кордоном. Які це громади, назвіть, будь ласка? Це Перещепинська громада, яка співпрацюватиме і співпрацює вже зараз, бо команда громади перебуває на 3-тижневому стажуванні, співпрацюватиме з муніципалітетом Ідрія, Словенія, це Новомосковськ, партнером якого став за сприяння програми «Юліт з Європою» муніципалітет Більбау в Іспанії, і це Софіївська селищна громада, яка за сприяння програми «Юліт з Європою» отримала партнерство з гміною Грується в Польщі. Тому ми закликаємо громади розширювати своє таке міжнародне партнерство, в тому числі використовуючи наші мости довіри. Так, невдовзі чекаємо гарних результатів. Пане В'ячеславе, хотіли щось додати? Ні. Ваші побажання громадам на цей рік тоді? Працювати, працювати і працювати. Ось так. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про фінансову аналітику і життєдіяльність громад Дніпропетровської області. В гостях нашої студії були керівниця регіонального офісу «Юліт з Європою» у Дніпропетровській області Олена Тертишна, радник з питань муніципального управління та відновлення регіонального офісу «Юліт з Європою» у Дніпропетровській області В'ячеслав Невінчаний. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.